це подвір'я Чернігівської гімназії номер 13. Вона була пошкоджена ворогом у лютому березні 2022-го. Зараз тут кипить робота з відновлення, аби навчальний заклад зміг прийняти якомога більше учнів, зокрема і зруйнованих росіянами 18-ї та 21-ї шкіл на Подусівці. Роботи здійснюються завдяки допомозі швейцарських партнерів у межах проєкту «Дісайт». Чернігівські школи, які відновлюються, днями оглядав надзвичайний і повноважний посол Швейцарії в Україні та Республіці Молдова Фелікс Бауман під час візиту до Чернігова разом із представниками міської влади та менеджерами проєкту «Дісайт». Дуже важливо, щоб діти поверталися назад до школи не тільки з метою продовження освіти, а й щоб бути зі своїми однокласниками, тому що це важливо для їхньої соціалізації і соціального благополуччя. Для нас дуже важливо через проєкт «Дісайт» також підтримати відбудову самих шкіл і також модернізацію і відбудову укриттів. Розвиток освіти і цієї сфери дуже важливий. І ще один напрям, який ми підтримуємо – це розвиток професійної освіти і підготовки, які дуже важливі і для Швейцарії, і для України, для Чернігова. Відновлення у 13-й гімназії відбувається комплексно. Роботи тут ведуться як зовні, так і всередині. Утеплюється фасад, ремонтується покрівля, встановлюються нові двері, оновлюються стіни, підлога та стеля. За кошти партнерів повністю ремонтують корпус середньої школи, санвузли, харчоблок, актову та спортивну зали. Збільшують площу укриття та оснащують його. Створюють умови для безбар'єрного пересування маломобільних груп. Місто ж взяло на себе облаштування пришкільної території. Буквально кілька там, місяців тому міська рада виділила фінансування на благоустрій території біля школи. Це наш внесок, тому що школи ремонтуються і відновлюються за кошти партнерів. А територія біля школи, щоб воно і виглядало коректно, і дітям було зручно. Зараз управління освіти розробляє проєкт. Я думаю, що ми встигнемо його втілити до кінця року. Це освітлення, благоустрій території біля школи. Ми виділили на це 8 мільйонів гривень, і це вже буде повноцінна робота. Школа майже зроблена з нуля, тому що відновлення йде повністю. Що в цей час важливо? Це укриття. Укриття оновлене, укриття збільшене, укриття, та там він освітній хаб, там, де можна проводити заняття, можна проводити різні заходи. Ми залучили дітей до роботи над середовищем, яке ми створюємо в укритті. У нас було декілька проєктів, діти організували вибори, проголосували і вибрали проєкт «Chill Zone», які вони, власне, сьогодні представляли найближчим часом. Сподіваємося, що ми разом з громадою, з дітьми втілимо цей проєкт у життя. Під час візиту говорили й про розширення співпраці, а саме можливість залучення міжнародних партнерів до ремонту корпусу початкової школи, який наразі не в проєкті. Якщо відновити цю частину будівлі, стане ще більше місць для навчання дітей, і 13-та школа буде відремонтована повністю. Роботи ж, що тривають зараз, планують завершити якомога швидше. Також серед навчальних закладів, які оглянули гості із Швейцарії, Чернігівська гімназія номер 32. У співпраці з донорами «Дісайт» звичайне укриття тут перетворили на сучасний простір. Нагадаємо, що гранти на перевтілення шкільних укриттів та створення на їхній базі освітніх хабів отримали 5 чернігівських шкіл. Номер 19, номер 22, номер 32, номер 34 та номер 13. 5 укриттів незабаром будуть повністю доремонтовані, укомплектовані. І питання тут не тільки ремонт, а і комплектація, оснащення меблями, оснащення технікою для того, щоб за можливості і під час повітряної тривоги продовжувати навчання, а також в період між тривогами зробити сучасний обладнаний простір для занять з дітьми, для проведення зборів учнівського врядування. І на сьогодні в ряді навчальних закладів реалізується проєкт по подоланню освітніх втрат. У цих приміщеннях також дану роботу можна проводити в досить комфортних умовах. Відремонтовано шкільне укриття. Сьогодні тут ми можемо бачити оснащені приміщення для проведення навчальних занять. Мультимедійні дошки, проєктори, комп'ютери, принтери, ноутбуки. Тобто техніка, яка на сьогодні дозволяє проводити сучасний освітній урок. І ми маємо змогу
під час повітряних тривог не переривати навчальний процес, а спускатися до цього освітнього хабу і продовжувати наші навчальні заняття. Це дуже велика підтримка. Швейцарія веде з Черніговом активну співпрацю через швейцарсько-український проєкт «Дісайт», починаючи з грудня 2022-го. За цей час реалізовано багато важливих ініціатив. Місту ж вдалося залучити від партнерів понад 70 мільйонів гривень і велику експертну допомогу. Додамо, що проєкт «Дісайт» – децентралізація для розвитку демократичної освіти – реалізується в Україні громадською організацією «Розвиток громадянських компетентностей в Україні» – ДОКУ. У партнерстві з Тюрихським педагогічним університетом за підтримки уряду Швейцарії. Ініціатива спрямована на підтримку двох важливих реформ – освіти та децентралізації.